Останні події на Закарпатті у політичному світі вийшли на масштабне обговорення на всеукраїнському рівні. Зокрема, свою думку стосовно новоствореної коаліції, висловив політик Борислав Береза. У дописі він навів наступне. Те, що відбулося у Закарпатті, це вже занадто і справа не тільки в тому, що там коаліцію зробили Слуга народу і ОПЗЖ. Ні, це мене не дивує, бо це стара історія про жабу і гадюку. А от те, що публічно розповідаючи про боротьбу з Медведчуком, Зеленський дав добро на співпрацю з ним на Закарпатті і вже співпрацює. Бо Зеленський і компанія так сильно борються з Медведчуком і ОПЗЖ, що керувати бюджетом Закарпаття віддали аж родичі Медведчука. Як всім відомо, куратором області зробили Миколу Тищенко. Вам більше відомо як власника ресторану Валюр, що працював під під час заборони працювати всім ресторанам. Але не треба заздрити, бо служіння народу штука важка та вимагає класти на закон. До цього Микола ні разу не був на Закарпатті. Навіть Закарпаття не міг відрізнити і плутав в інтерв'ю, хоча яка різниця. Береза також у своєму дописі зазначає, що в обласній владі більшість створила із тими, кого в нашій державі називають ворогами. Однією рукою санкції накладають, а іншою ОПЗЖ в коаліцію із слугами беруть та додають їм можливість впливати на все в області. Виконавець голова Закарпатської обл Раду Олексій Петров добро на таку коаліцію привіз в область Микола Тищенко. Це якийсь нонсенс, якщо не знайти чим мотивовані слуги, а питання в розподілі грошей. Не стримують обурення від такого об'єднання і в соціальних мережах. Як після такого об'єднання з ОПЗЖ ці чиновники будуть дивитися в очі сім'ям, чиї сини та чоловіки гинуть на сході? Тим, хто готовий і далі боронити нашу державу на війні, Україна воює з Росією, а на Закарпатті об'єднується із цією проросійською партією. Які цілі взагалі у цієї коаліції, крім дерибану, бюджету та землі? Скільки грошей треба людині? Чому люди приходять у владу заради наживи, а не заради служіння Україні? Питання ритори.

що не день, то новий сюрприз за державу прикро. Тож відтепер тепер владу Закарпаття, окрім політичної партії Слуга народу представлятимуть опозиційна платформа за життя. Команда Андрія Балоги за майбутнє КМКС партія угорців України. Ймовірно, нардеп балога разом з ОПЗЖ закумулювали місцеву владу Слуг народу у своїх руках, змусивши їх працювати разом. Повертаючись до допису, берези варто зауважити, що днями на Закарпатті провели спецоперацію. Правоохоронці зафіксували розкрадання півтора мільйони гривень на будівництві ковід. Ділення організатора схеми виконали деякі роботи лише на папері. Нагадаємо, що договір із підрядником було підписано за часів правління областю Олексієм Петровим. Сам Береза з цього приводу пише. В області виявили розкрадання на великому будівництві, мали збудувати приймальне відділення для хворих на covid 19 але частину грошей вкрали. Те, що це приведе до можливих смертей, нікого в корупціонерів не хвилює, бо вони цінічні та зухвалі. Що ж, в області ще багато об'єктів будується, і певно, ОПЗЖ взялися керувати бюджетом Закарпаття для того, аби ті навчили слух правильно красти і розповідали, як більше не попадатись. Беру попкорн і буду моніторити все те, що там відбуватиметься. Чи після таких одіозних об'єднань можна сказати, що в нашій країні триває боротьба із проросійськими партіями у той час, коли у деяких радах їх бойкотують, просять заборонити і називають антиукраїнськими на Закарпатті із ними об'єднуються?